У вишиванках та на залізних конях 26 серпня у Меджибужі розпочався етномотозліт «Вервульф-2016». Гостей з усіх куточків України зустрічали прямісінько серед мурів стародавньої фортеці. Київ, Одеса, Дніпро, Вінниця. На мотозліт з'їхались байкери звідусіль. Організовуємо мотозльоти от в таких історичних місцях, щоб люди відкривали Україну разом з нами. Ми приїжджаємо, хай байкери з усієї України приїжджають і дивляться на Поділля, на край наш. Гарна атмосфера і драйвова музика. Розмістилися гості прямісінько на території фортеці, у наметах. Тут поряд і різні смаколики і розваги, тож стародавній Меджибіж наче заново наповнився життям. Тематика нашої корчми – це от, кінофільм «Пропала грамота», да, от витікся, от у нас така от маленька вивісочка висить. От, пампушок багато, сала багато, тарані багато. Но пити не будемо взагалі. Але трішечки, але відро, може два відра, і бочечку пива. Хочемо донести до людей, що байкери – це не є такі активні, агресивні люди на мотоциклах. Ми є бухгалтера, банківські працівники, будівельники, сварщики. В мене от мобільна кав'ярня стоїть, так що це моє, я цим живу і мені це дуже подобається. Я тут з дружиною, з дітьми, з братом. Ми тут всі великим таким сімейним колективом. А ось пані Тамара привезла на фестиваль свою колекцію українського національного вбрання, серед якого просто унікальні сторічні експонати. Музейний експонат, вона з Покуття, це Городенківський район Франківської області. Я не можу точний вік її назвати, але я думаю, що близько 100 років, плюс-мінус, це десь отак. І ще ота сорочка, це святкова сорочка, рукавівка називається, коли от вишитий весь рукав, це також сорочка-рукавівка. Ця, мабуть, що ще старіша, там спочатку вишивається каркас, а потім по каркасу вже зверху вишивається ниточка. Ось. І цю сорочку, так само, як і цю, одягали на великі-великі свята, можливо, і один раз в житті на весілля. Але найбільшою розвагою першого дня мотозльоту стали перегони на тарантасах, саморобних тачанках на підшипниках. На них учасники чекали ще від самісінького ранку, і не дарма. Весело було і самим гонщикам, і глядачам. Вже третій заїзд. Мені жалко, я шкодую, що я дуже мало катався в дитинстві на цих штучках. А цю штуку ви самі знайшли? Так. Да. Жінка не в курсі була, я ходив в гараж, два дня тратив цей, ковиряв з досок це робив. А ось Дмитро на втіху публіці лише за кілька днів змайстрував справжнісінького літачка на колесах. Каже, не тямиться від щастя, бо наче знову повернувся у дитинство. Це трошки дитинство. Взяли колеса від мотоблока, від тачки. Зі стройки. І так, ну, трошки дерева на новій почті з обрештовки, трошки з делівері картона взяли, ну і все нормально. Саме завдяки таким з'їздам та різноманітним фестивалям люди відкривають для себе Меджибіж, каже директор заповідника Олег Погорілець, та запевняє, ідею Хмельницької асоціації мотоциклістів підтримали без вагань. А ще, додає, сучасні байкери чимось нагадують лицарів, які століттями тому теж подорожували на своїх конях. Якщо раніше сюди на конях заїжджали рицарі, то зараз вони заїжджають на мотоциклах. І я думаю, отой дух рицарства, отой дух живої фортеці, вона знов наповнюється життям, наповнюється шумом, наповнюється гамом, наповнюється людьми. Продовжили розваги ще й в суботу. Цього дня для відвідувачів підготували безліч майстер-класів і ще більше гарної музики. Надія Куриляк, Іван Мовчан для інформаційного випуску.